Нічого хорошого, принаймні для ініціатора проекту рішення Мар'яни Кривич. Такий прохолодний прийом депутатів влаштували власники і працівники цілодобових магазинів та кіосків, в яких торгують спиртним. Заборону продажу оковити увечері та вночі люди вважають неприйнятною. Весь цілодобовий бізнес, він буде взагалі закритий як такий. От. І багато людей, подивіться, скільки залишиться людей без роботи. Якщо це принцип цієї влади, то будь ласка. Підприємці кажуть, продаж алкоголю приносить суттєву частину прибутку. На борошні та хлібі особливо не зробиш, націнки не ті. Та й вночі попит не менший, аніж вдень. В магазини заходять і порядочні люди, яким дійсно він днем не успіває, а вечором він зайшов і по дорозі купив. Мета депутатської ініціативи і справді висока, аби чернівчани пили менше і не скоювали злочинів на підпитку. Та радянські методи заборон і примусів, як показує практика, зовсім неефективні. Є право кожного громадянина. Він повинен вирішувати, коли йому купляти, де і що, і скільки. Тож, якщо вийдете з дитиною, по приміщний магазин, вечором, десь з гостей, можете купити шоколад, не обов'язково алкоголь. Але це теж не можна закривати, тому що буде просто підпільний бізнес. Продавці впевнені, зростання нелегальної торгівлі неминуче, адже ті, хто п'є, знаходитиме можливість зробити це як вдень, так і вночі. Охочі допомогти знайдуться. А стежити за порядком повинні правоохоронці, вважають протестувальники. Хай би краще би ловили ті, які продають самогонку, розведений спирт. От у чому питання. Попри холодну погоду, люди стояли під стінами ратуші впродовж майже 2 годин, раз по раз вигукуючи гасла. В репертуарі були «Закон один для всіх! Закон один для всіх!» А також «Збережіть робочі місця», «Надивіть малий бізнес», ну і нарешті «Нас рук не ходи!» Останнє гасло люди виконали на біс. Та у теплій сесійній залі міської ради голосів чернівецьких підприємців майже не чули. Ініціаторка проекту рішення, депутат Мар'яна Кривич, усвідомлює, підприємці понесуть збитки. Але обмеження продажу алкоголю все ж вважає необхідним. Наші колеги з сусідніх міст такі рішення приймали. І у Львові, наприклад, абсолютно нормально це рішення функціонує на практиці. Тобто ми можемо бачити позитивний приклад. І взагалі нема чого пити після 22-ї. Кому дуже треба, можуть піти у ресторан розмірковувати. Ви депутатка. Хто побагаче, таких у нас може 3, може 5 людей на 100, інші 95 ляжуть спати. Що й потрібно робити по ночах, а не шукати горілку. Та все ж не депутатам вирішувати, що робити чернівчанам. Прийняття рішення, яке не віднесено до компетенції міської ради, є незаконним. Бо це прерогатива виконкому. За словами його секретаря Олега Стецевича, народні обранці можуть тільки рекомендувати обмежити продаж алкоголю увечері, але не забороняти. Тому після зважування усіх «за» і «проти» депутати міськради таки відхилили скандальний проект рішення. За це проголосували 31 депутат із 49. Реакція мітингувальників не забарилася. Дякуємо! Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.